Знову рада вітати вас на телеканалі Миколаїв. До вашої уваги найактуальніші новини міста та області. Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Кадрове та юридичне забезпечення об'єднаних територіальних громад обговорювали сьогодні учасники семінару. Організатором виступив Центр розвитку місцевого самоврядування. Цікавились усім – від призначення на посаду до проблемних питань з оформлення майна та судових позовів. Подібні питання виникають, як розповідають фахівці, через невідповідність законодавства. Його ще треба узгоджувати. Але громадам потрібно працювати. Тож спілкування на семінарах з досвідченими фахівцями допоможе кадровикам та юристам ОТГ знайти відповіді на багато питань. На теперішній час, по-перше, є кадровий голод в громадах, оскільки деякі посади, навіть юрисконсультів, не заповнені в громадах. Є потреба роз'яснити окремі положення закону про службу в органах місцевого самоврядування і роз'яснити окремі норми Кодексу адміністративного судочинства. Юлія Гладка – фахівець з кадрових питань Баштанської ТГ. Громада молода, але є найбільшою в області. Потрібно оформити на керівні посади понад 20 спеціалістів у різних населених пунктах. В нас дуже молода громада і дуже молодий кадровий потенціал. Сьогодні в нових реаліях законодавства нам необхідно покращення і підвищення рівня свого самонавчання, самовдосконалення, тому що дуже багато нюансів у законодавстві, в тому числі і у зв'язку з прийняттям закону про державну службу. Роз'яснювати законодавство організатори запросили спеціалістів, які працюють в органах місцевого самоврядування та судочинстві. Олена Сідова не тільки очолює роботу з кадрами в обласній раді, а й викладає в Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Я би хотіла поспілкуватися в першу чергу, поділитися своїм досвідом роботи, що стосується кадрової роботи, тому що на сьогоднішній день не у всіх об'єднаних територіальних громадах є фахівці з кадрової роботи. Тож спікери консультували учасників, як вирішити кожне окреме питання, чи то призначення на роботу, чи то встановлення рангу держслужбовця. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві співробітники Центрального відділу поліції затримали 46-річного чоловіка, який підозрюється у розбещенні 14-річної дівчинки. Батько трьох дітей, родом із Чернігова, тривалий час зустрічався із неповнолітньою і мав з нею інтимні стосунки. Познайомилися ми в інтернеті роки два тому. Вона не говорила про свій вік. Ми з нею довго спілкувалися. Потім, десь через рік, вона сказала, скільки їй років. На той час дівчині було 12. Листуючись в соціальних мережах зі співрозмовником, вона навіть не уявляла, як він виглядає, бо той приховував своє обличчя. Замість цього чоловік відправляв свої відверті інтимні фото. Згодом дівчинка розповіла про свій вік, а підозрюваний – про свій. Проте чоловік запевняє, що вже було запізно, мовляв, спілкування між ними переросло у серйозні та міцні стосунки, і на вік ніхто уваги не звертав. В кінцевому результаті вона десь там в інстаграмі випадково знайшла мене. Побачила фотографії мої, вона почала плакати, ну я сказав все, тепер ти знаєш, хто я, давай, до побачення. Але світлини дорослого чоловіка не стали бар'єром у спілкуванні. Навпаки, школярка зізналась чоловіку у коханні. Далі вони листувалися у соціальних мережах півтора роки. Пізніше побачили один одного з допомогою відеозв'язку. І вона мені потім після відеозв'язку написала: «О Боже, який ти гарний, я не думала, що це саме». І пішло в цьому роді, почала вона писати. Як з'ясувалось, чоловік розлучений, має трьох неповнолітніх дітей. Тому у нього не виникло складнощів знайти психологічний підхід до дитини. До Миколаєва він приїхав у січні. Протягом трьох місяців потай від батьків забирав дитину зі школи, дарував іграшки, прикраси, давав гроші, а потім зваблював на орендованій квартирі. Про те, що дівчинка має стосунки з дорослим чоловіком, випадково дізналась її мати. Вплинути на злочинні наміри чоловіка жінка не змогла. Тому звернулася до поліції. Під час чергового візиту до неповнолітньої підозрюваного затримали. Поліцейські провели обшук в квартирі, де він розбещував школярку та вилучили речові докази злочину. Вказаній особі повідомлено про підозру за ознаками кримінальних правопорушень, а саме за статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, а також за розбещення неповнолітньої. Слідчим відділом направлено до суду клопотання з метою обрання підозрюваному запобіжного заходу. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини.
На одній сцені зійшлись кращі представники сильної статі Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія, аби позмагатись за звання «Містер-2018». Захід організовують вже 14-й рік поспіль. Шестеро юнаків-студентів змагались в творчих конкурсах. А переможця визначали в двох номінаціях – «Містер-інститут» та «Містер-коледж». Сьогодні ми подивимося на них, які в них є таланти, які вони могутні, які вони сміливі, які вони талановиті. Ви запитаєте, чому ми його проводимо, цей захід? Та тому, щоб поширювати дозвілля наших студентів, щоб їм цікавіше, щоб вони були цікавіше, цікаве студентське життя. Серед учасників – Размік Мілкікян. Юнак розповідає, за 4 роки навчання в інституті участь в подібних заходах не брав. У цьому році я вирішив спробувати себе у ділі та подивлюся на результати сьогодні. Співатиму попурі з 4 пісень та одного танця. Це буде як один сложений номер, буде 4 пісні один за одним і в кінці танець буде. Ще один майбутній юрист Арам за кулісами готується до виходу на сцену. Каже, не дивлячись на те, що є досвід виступів перед публікою, нервує. Беру участь в цьому заході. Це ж не має значення, я юрист або стоматолог. Просто мені це цікаво і я хочу себе показати і в цій формі. Оцінювали конкурсантів члени журі, в складі якого педагоги інституту та випускники вишу. А поки учасники готувались до наступного номеру, для глядачів виступали творчі колективи міста. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вальс Моцарта, оперета Дунаєвського та українські народні пісні. Таке музичне розмаїття виконали творчі колективи Миколаєва під час звітного концерту. Сценою для музикантів стала Євангелійсько-Лютеранська церква. Квітневий мікс. Така назва концерту не випадкова, адже музиканти виконували композиції різних жанрів. Євангелійсько-Лютеранська церква, на думку організаторів, якнайкраще підходить для подібних заходів. Приміщення Євангелійської лютеранської церкви, воно дуже гарне за своїми акустичними якостями. Тому музиканти люблять проводити тут свої концерти, і саме тому ми обрали це місце. Колективи виконували твори різних композиторів. За словами учасників, обирали легку та веселу музику, яка створює весняний настрій. Колектив Мальви на бандурах виконав вальс Моцарта. Аріна Ковальчишина грає на бандурі близько року. Вибір музичного твору схвалює, адже захоплюється творчістю видатного композитора. Ну, дуже класно і взагалі Моцарт. Він дуже класний. І взагалі Моцарт, кажуть, що коли його слухають вагітні, то дитина народжується розумнішою. Ця музика дуже гарна. Ми граємо взагалі різний репертуар. І клас. Взагалі ми граємо різний репертуар. Це і класика, і народні. Ця пісенька весела, гарна, дітям подобається. Я завжди обираю те, що подобається дітям. Наталя Гмиря – засновниця вокального колективу «Сленг». Особливість ансамблю – створення нових композицій на основі всесвітньо відомих. У нас немає жодної пісні, якою ми десь знайшли ноти, взяли і заспівали так, як вона написана. Тобто усі пісні отримали друге народження. Абсолютно всі пісні, які ми виконуємо. Це наново написані навіть не аранжування, а обробки. Фактично наново написані пісні на основі улюблених відомих. Такий звітний концерт організовуватимуть щорічно. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це була вся інформація на цей час. Дякую, що були з нами. Вже о 17:00 зустрічайте Тетяну Філіпову. Вона розкаже більше. До зустрічі.